Я хочу виступити з словами підтримки такої пропозиції пана Сергія. Мені дуже приємно, що ми перейшли від дискусії, що давайте створимо районні ради, і хай собі будуть, до дискусії того, що нам в Києві потрібне реальне місцеве самоврядування. Не місцеве самоврядування, яке буде призначене згори для відводу очей, а місцеве самоврядування, яке виросте знизу, з розуміння людей, що вони повинні самі впливати на те, що вони роблять, на те, що відбувається на території, на якій вони живуть. Ми маємо зараз унікальний шанс, коли і президент, і київський міський голова мають політичну волю ділитись повноваженнями. І ми в цьому залі з вами спільно маємо продемонструвати, робочою групою напрацювати реальні повноваження для органів місцевого самоврядування в районах і дати їм ці повноваження. Я буду просити підтримати такий проєкт рішення, який пропонує пан Сергій. Я буду просити вас долучитись до тієї робочої групи, яка буде напрацьовувати пропозиції до цього проєкту рішень, для того, щоб в другому читанні ми мали узгоджений проєкт рішення. Дякую, колеги, за розуміння. До обговорення записались Діденко. Будь ласка, включіть мікрофон. Доброго дня. Ярослав Діденко, «Солідарність», Печерськ. Пройшовши шлях від голови будинкового комітету, громадського активіста до депутата, можу відверто сказати, що Києву не вистачає районних рад. Мої товариші, колеги, всі підтримуємо повернення райрад. Повністю погоджуюсь з позицією пана Сергія. Підтримую тези, які висказав зараз пан Володимир, наш голова, про те, що ради мають бути ефективними. Кожен киянин має впливати на їх рішення, і його думка має бути врахована у розвитку шляху його рідної вулиці, району, міста. Тому пропоную створити робочу групу для того, щоб були зібрані всі пропозиції, які існують по всіх районах, і були створені і повернені райради дієві, які дійсно захищатимуть право кожного киянина на вулиці. Дякую, колега. Дякую за підтримку. І хотів би нагадати, що робоча група активно працювала. Робоча група, яка була створена відповідно до регламенту в комісії місцевого самоврядування. Так само я певний, що наша робоча група продовжить плідно працювати, починаючи з завтра. І ми очікуємо, будь ласка, я думаю, що можете надати пропозицію в комісію. Ми протягом, нагадаю, 5 днів. Очікуємо на ваші пропозиції в письмовому вигляді. Після чого ми гарантовано зберемо всіх тих, хто пропонував ті чи інші ідеї стосовно цього проєкту рішення для спільного обговорення, для того, щоб вийти на консенсусне рішення, яке дійсно об'єднає сесійну залу. Дякую, пане Сергію. Будь ласка, пан Сиротюк. Готується пан Бондаренко. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Очевидно, в цьому залі є повний консенсус щодо того, що потрібно відновити діяльність районних рад. Правда, діємо ми в дивний спосіб. Ми замість того, щоб вводити санкції, говоримо про санкції, закони ухвалюємо. Замість того, щоб вже провести вибори в найближчу неділю і вже мати районні ради, ми говоримо про повноваження районних рад. Тому проблеми потрібно не заговорювати, а вирішувати. Потрібно якомога швидше пройти цей час. Потрібно повернутися до питання проведення власних виборів. Але я хотів би поговорити про дещо інше. В нас інколи з'являються терміни, які перетворюються на матюки. 20 років говорили про демократію, слово демократія стала матюком, побудували олігархічний лад. Говоримо про децентралізацію. Так, децентралізація – це не спихнути ПТУ в райони і не дати фінансування. Децентралізація – це не позакривати школи і дитсадки. А ми змагаємося за повсюдність місцевого самоврядування, щоб громада мала виключне право самі розпоряджатися ресурс. Дайте завершити, будь ласка. Бо, на жаль, те, що сьогодні говориться в децентралізації, знаєте, коли Совєтський Союз поховав ВПК, а Україну поховає ЖКХ. Зараз намагаються спихнути на громади, грошей не дають, а намагаються, кажуть, нати вам відповідальність, нати вам школи, інститути, без ресурсів, це приводить до скорочення, до закриття, до погіршення послуг. Тому в даному випадку ми повинні говорити про якомога більше інституційне збільшення можливостей громади. Бо виявляється, що громада, а не архітектор, краще знає, де що будувати. Громада, а не Зеленбуд, краще знає, де що садити, а де що рубати.
виступати. Громада мала би право отримувати послуги, громада мала би визначати, в кого ці послуги набирати. Громада мала би визначати, потрібно збільшувати місцеві референдуми, рефінансувати банк Хрещатик, який громадяни Іванови і Хмельницький топлять, чи не рефінансувати. Тому ми будемо підтримувати ці повноваження, але ми так само вимагаємо пришвидшити політичне вольове рішення щодо призначення, власне, виборів до цих районних рад. Дякую. Дякую, пане Юрію. Будь ласка, пан Бондаренко, готується пан Бродський. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні друзі, ну от в цій залі і в нашому скликанні ми практично жодного дня не відступали від позиції про відтворення районних рад. Але специфічними методами, різними, демократичними, от це рішення і ці дії відтягувалися різними методами. Судами, наждаками різними, які створювали спеціально для цього, і таке інше. Тому, пане Сергій, для мене дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, що робоча група буде працювати, але жорстко в обмеженому терміні часу. Щоб ми не тягнули з ним там, ну, в осінь, далі там, в зиму і так далі. Скільки днів треба, ну, тиждень, два, три для такої робочої групи, як ви вважаєте, щоб вона ефективно попрацювала, зібрала всі пропозиції і вийшла з готовим документом, який треба далі рухати, а не затримувати там на нові скликання. Дякую. Дякую, пане Володимире. Принагідно, я би хотів прокоментувати, принагідно хотів би зазначити, що під час обговорення цього проєкту рішення в двох випадках, двох комісій, бюджетної і комісії по комунальній власності, були застосовані процедури мовчазної згоди, тому що від комісії не надійшло результативного голосування. Як ми спромоглися дійти до сесійної зали? Виключно за рахунок врахування норм регламенту Київської міської ради. Я вам гарантую, що так само саме регламент буде регулювати питання, як розглядаються пропозиції від шановних колег-депутатів. І ми не допустимо затягування процесу, так як ми не допустили цього при попередньому розгляді цього проєкту рішення. 5 днів на збір пропозицій від колег-депутатів, 30 днів має комісія. Я вважаю, що комісія зможе швидше відпрацювати все, що необхідно, і надати фінальну версію в секретаріат. Дякую. Дякую. Будь ласка, пан Бродський, готується пані Мєліхова. Бродський Олександр, фракція «Єдність», виступ від фракції. Шановний Сергій Михайлович, я хочу вам в першу чергу подякувати за таку яскраву доповідь, дійсно фахово підготовлена доповідь. Правда, що стосується вона, напевно, в частині, як мінімум, більше до наступного проєкту рішення, який я буду презентувати щодо суті утворення районних міст Києві рад. Але що стосується проєкту рішення, що ви презентуєте, щодо зміни до того проєкту рішення, який, як ви знаєте, для мене довжиною в цілу каденцію минулу, який вистражданий людьми, не написаний з коліна. І я вас хочу завірити, що фракція «Єдність» буде в повному складі підтримувати даний проєкт рішення. І звертаюсь до колег від «Свободи», «Батьківщини», а також «Солідарності», «Самопомічі», звісно. Я дуже радію від того, що в залі зараз є, я відчуваю, є консенсус щодо утворення районних міст Київрад, щодо децентралізації, щодо наближення влади до людей. І даний проєкт рішення практично є з двома-трьома доповненнями, саме в частині повноважень, тим проєктом рішення, який хотіли люди, який на початку був презентувався, четверо раз вносився мною в цю залу. Але на той момент, нагадаю, політичним компромісом було зменшення повноважень районних міст Київрад. Я радий, Сергій Михайлович, що ви зараз повернулись до цього і впевнений, що ми надамо новим радам новий зміст, і люди дійсно отримають владні повноваження. І ми тут з вами не будемо розглядати, чи дати право знести, вибачте, туалет школі, який ще побудували плінні німці. Тому фракція «Єдність» в повному складі буде підтримувати даний проєкт. Дякую. Дякую. Дякую, будь ласка, пані Мєліхова, готується пан Зубко.
Мелихова від фракції. Шановні колеги, вам відомо, що саме з 10-го року, з моменту скасування районних рад в місті Києві, фракція «Батьківщина» підготувала проєкт рішення щодо управління районами міста Києва і послідовно боролася і бореться зараз за відновлення місцевого самоврядування. Я дуже вдячна колегам з інших фракцій, хто долучився і активно зараз працює над тим, щоб все ж таки управління містом Києва було здійснення в законний шлях. Не таким чином, як на сьогоднішній день районні адміністрації самочинно розподіляють гроші і практично діють безконтрольно, тому що депутат Київради, знаходячись практично на Хрещатику і тільки приходять на зустрічі з виборцями, то немає достатнього часу для того, щоб впливати на кожний будинок, на кожний під'їзд і на кожну, мабуть, квартиру, тому що у людей дуже багато накопичилось питань. Особливо зараз, коли з 1 липня йде перехід на нове законодавство і люди самі мають управляти будинками, то нема тих людей, які можуть чітко роз'яснити і допомогти людям визначитися. То саме цей проєкт рішення говорить про те, що доповнюється додаток щодо повноважень, які ми передаємо чи можемо передавати районним в місті Києві радам. Я хочу нагадати шановним колегам, що рішення наше прийнято. Ми можемо до безкінечно щось доповнювати, але ж є відповідна стаття закону про місцеве самоврядування, де чітко прописано, що з моменту утворення районних рад, то ще і районні ради вносять свої пропозиції і просять, які би функції вони хотіли би, щоб Київрада як базовий рівень делегувала. Тому я пропоную закінчувати обговорення, дати представникам фракції голосувати і прошу всіх підтримати зазначений проєкт рішення. Дякую. Дякую. Дякую, будь ласка, Зубко, готується пані Ярмоленко. Шановні колеги, я за те, щоб у нашому місті розвивався місцеве самоврядування, але я проти повернення до совкових територіальних громад. І тому хотів би сказати, що я вивчав досвід столиць європейських країн і підтримуючи вас, пане Сергію, і ми підтримуємо ваш проєкт. Я хотів би, щоб ми все-таки створили робочу групу, яка якісно попрацює над цим, фактично, законом, який буде давати можливість розвиватися місту. Тому що в кожному місті європейській столиці по-різному створені територіальні громади. Скажімо, Лондон, там є територіальна громада, де вона автономна і незалежна в самому місті, і незалежна від... Дайте завершити, будь ласка. І тому, зважаючи на те, що сьогодні наша виконавча гілка влади дуже слабка, на жаль, сьогодні в Україні, в місті Києві, то тут треба було попрацювати дуже так, скрупульозно, щоб ми не порушили сьогодні баланс в місті нашому Києві. Дякую. Дякую, пане Юрію. Колеги, вже пройшло достатньо часу, відколи працює Київська міська рада. Я прошу вас, все-таки розумію, що це складно, питання важливі, але прошу вчитись, вкладатись у відведений регламент. Будь ласка, пані Ярмоленко, готується пан Артеменко.